Від кримінального трилеру до документалістики. Фестиваль «Нове британське кіно» розбили на кілька кінопоказів. За цей час полтавці подивились документальний фільм «Земля. Один вражаючий день», відзнятий студією BBC. Короткометражки, що стали лауреатами британської премії «Бафта». Роботу режисера «Володаря кілець» Пітера Джексона «Вони ніколи не постаріють». В основу останньої лягла відреставрована хроніка Першої світової війни. У фіналі кримінальний трилер «Тебе ніколи тут не було». Сюжет сам, это художественный фильм. Сюжет вращается вокруг бывшего агента ФБР, который помогает девушкам сбежать как бы из интернет-рабства, подразумевая как бы интернет-трафикинг, когда чужую информацию личная как бы попадает в чужие руки и нею манипулируют. Цікаво, що фільми дивилися мовою оригіналу із українськими субтитрами. Так організатори прагнуть надихнути відвідувачів опановувати іноземну мову. Я доволі часто відвідую подібні заходи, якісь творчі, тим більше, що цікавлюся вдосконаленням своєї англійської мови. Це чудовий захід в такій творчій атмосфері серед цих всіх картин. Ми маємо змогу споглядати такі цікаві фільми. Ще й мовою оригіналу. Попри те, що фестиваль, який тривав з 18 січня по 8 лютого, завершено, організатори обіцяють подібні безкоштовні заходи в майбутньому. Лариса Шило, Сергій Лещенко, Полтавська телевізійна студія «Місто».